зараз. На цьому відео, яке нам надав благодійний фонд «Карітас Хмельницький», Ігор підтримує лівою рукою праву, щоб підписати документ. Пальці не рухаються, бо місяць тому він потрапив в лікарню після нападу епілепсії. А приступу я лежав 3 дні в комі. Проснувся в реанімації, побачив, що прив'язаний. Перев'язали руки, борвався. Ну, хотів встати, я бережали нерв. І відбив локоть, і рука до пальців відчуваю, а пальців взагалі відмовили. За його словами, приступи в нього не часті, але бувають, коли перенервує. Тяжко не можна, нервуватися не можна. Лікарі казали, що не нервуватися, саме головне. Це все буде нормально. Та Ігорю довелося понервуватися, розповів чоловік, якого він довгий час вважав своїм товаришем, почав погрожувати, забрав його пенсію, примушував замовляти і купувати наркотики, а потім заявив, що Ігор винен йому гроші. Переді мною йому передали кошти за мене і сказав, сідай, ти їдеш, все, ти мені винен. Сказав, що в Києві жебрався то попрошання, чи ти людей гроші просити на вокзалі. Мене забрали документи, позабирали гроші, забрали ключі від під'їзду, ну, від квартири. Мене хотіли продати. Я потім з ним не зустрічався, він, його, як мені сказали, що його під арешт взяли. Цього разу Ігорю пощастило, каже старший уповноважений в особливо важливих справах відділу міграційної поліції головного управління Нацполіції в області Богдан Мельник. Якоби втягнули в бургову кабалу, а саме під приводом розставляння закладок. В подальшому даний громадянин не мав змоги відпрацьовувати, за що був проданий за 10 тисяч гривень на жебрацтво в місто Київ на Печерську лавру. Даний громадянин перебував в уразливому стані, оскільки має групу інвалідності. За словами Ігоря, це вже вдруге в житті мав потрапити в рабство. З першого, каже, дивом втік. Я гуляв і до мене людина підійшла, запропонувала роботу. Ця робота в Житомирській області в Користині. Я согласився, обіцяли 1000 гривень в день. Поїхав. Коли ми приїхали на місце, дали по 1500 авансу. І все, почали працювати. Обіцяли платити, не платили. Жили на промзоні, промзона закинута. Дрова рубали, складали. Важкувато було по 12, по 13 годин. Годували, але дуже погано. Проживання дуже погані, умови були. Ні помитися, ні переодягнутися, нічого. Зі слів Ігоря, він мешкає зі своїм дідом та дядьком. Навідується батько, з матір'ю не спілкується. Мама мене виписала з квартири взагалі, мене приписки навіть немає. Хлопець потрапив в поле зору працівників благодійного фонду «Карітас Хмельницький», де реалізовують проєкт допомоги таким людям. Ігорю привезли необхідні речі, розповідає менеджер з протидії торгівлі людьми Дмитро Баланюк. Ми привезли йому диван, ми привезли йому сучасний мобільний телефон, ми привезли йому продуктові набори і привезли йому речі вже на зміну сезону. Визначило, що на сьогодні йому необхідно пройти курс реабілітації. Зараз з медиками ми визначаємо, який це має бути курс реабілітації, ми його проплатимо. За цим фактом проводиться досудове розслідування, каже Богдан Мельник. Стаття 149 «Торгівля людьми» передбачена Кримінальним кодексом України. Міра покарання залежить від тяжкості вчинення злочину, від 3 до 15 років позбавлення волі. У 22-му і 23-му, розповів, в області відкрили по 2 кримінальні провадження щодо торгівлі людьми. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.